День міста минув без гучних правопорушень, кажуть у поліції. Однак копи не відпочивали. Найчастіше їм довелося розбороняти бійки, які у більшості випадків провокували містяни на підпитку. Таких викликів зафіксували 26. Не обійшлося й без курйозів. Одна дівчина вирішила відзначити власний день народження разом із патрульними, тож викликала екіпаж. Вона, жінка, пояснювала, що це в неї викрали спочатку 800 гривень, потім 1000, потім 1000 гривень, потім 5 тисяч гривень, а потім стала стрибати перед патрульними, розказувати, що в неї день народження. І от вона вирішила собі таким чином зробити подарунок, викликати патруль, подивитися, як працює наша поліція. Хочемо сказати, що в нас не цирк Шапіто, і в якості подарунка громадянка отримала постанову за неправдивий виклик.